Це «Коломия». Кліп на пісню про наше рідне місто знімали на площі перед музеєм писанкового розпису. Головна героїня – молода співачка з Коломиї Віра Боднарук. З цієї нагоди вона організувала флешмоб. Взяти участь у масовому дійстві могли всі охочі. На площі перед музеєм писанкового розпису відбулися завершальні етапи зйомок кліпу на пісню «Це Коломия». З цієї нагоди співачка Віра Боднарук організувала флешмоб, який, власне, стане вагомою частинкою нового кліпу. Є дрес-кодом нашого флешмобу про те, що ці люди мають прийти у важких сорочках, щоб підтримати більше традицію нашої країни. Ця пісня моя є найбільш улюблена. Хоча всі пісні дуже подобаються, але, ну, напевно, улюблена тому, що це дійсно про щось моє, про те, що я дійсно люблю. Над створенням кліпу працює режисер Сергій Снімщиков. Митець каже, створити кліп на таку українську патріотичну тематику – ідея батьків Віри. Він абсолютно з нею погодився і, не роздумуючи, почав працювати. Це цікава, різноманітна і, сподівається, успішна робота. Зібрали до кучки якісь коломийські легенди, якісь коломийські історії, і вирішили зробити таку візитку, як я сказав, міста Коломиї. От. І тому це наша така спільна праця. В таких творчих муках ми її народили, але глядач побачить те, що побачить. Учасники флешмобу у вишиванках співають і танцюють разом з Вірою. Кажуть, і наш національний одяг, і ідея кліпу дуже позитивні і несуть неймовірний настрій. Я прийшов на флешмоб. Гарна ідея. Вишиванка – це, ну, дуже красивий український одяг, і це символізує нашу країну. Цей день дуже гарний, всі ходять в наших українських талісманах. Під час проведення флешмобу розіграли два запрошення на презентацію кліпу на пісню «Це Коломия» та 5 дисків із автографом співачки Віри Боднарук.